Вітаю! Тема сьогоднішнього уроку – окупаційний режим. План. Встановлення окупаційного режиму. Нацистський новий порядок. Рух опору. 22 липня 1942 року. Тобто через рік і місяць, вся територія України була окупована загарбниками. Нацисти не визнавали за Україною права на державне існування. Поділили її територію на частини між Німеччиною та союзниками. Значну частину українських земель Гітлер віддав Румунії. До складу Румунії увійшли міста Чернівці та Одеса. Трансністрія Задніпров'я. Одеська область. Ряд районів Вінницької та Миколаївської областей увійшли до Румунської провінції Трансністрія. Одна частина України. Дистрикт Галичина. Другобицька, Львівська, Станіславська та Тернопільська області увійшли як новий округ до складу польського генерал-губернаторства. Так називалася Окупована Польща. Третя частина України найбільша. Рейхскомісаріат Україна. Це Правобережжя, частина Лівобережжя та південні райони України, які прилягали до Криму. Рейхскомісаріат Україна мав цивільну адміністрацію у місті Рівному, яку очолив Еріх Існувала ще четверта частина прифронтова зона. Це були Донбас, Чернігівська, Сумська, Харківська, Херсонська області та Крим. І вони перебували під військовим управлінням. Закарпатська область, як нам відомо, ще в 1939 році увійшла до складу Угорщини. Таким чином, робимо висновок: Україна стала частиною німецького життєвого простору «Лебенсраум». Територію, яка була позбавлена ознак державності. Новий порядок. На окупованих територіях нацисти та їхні союзники встановили свій особливий порядок. Так званий новий порядок. Це був жорстокий режим, який мав відверто колоніальний характер. Гітлер розглядав Україну як територію. Не держава, безумовно, багато на корисні копалини, родючі чорноземи і підкреслював, що завдяки цим багатствам він побудує велику Німеччину. У директивах про проведення політики на Україні зазначалося, що кінцевою метою економічного розвитку України є розвиток України як житниці Європи. На окупованих територіях було багато проявів співпраці з окупантами. Колабораціонізм. Це був політичний колабораціонізм, ідеологічний, економічний. Дії тих, хто брав участь у каральних операціях, кваліфікувалися як воєнний злочин. Якщо ми розглянемо уривок з Циркулярного листа генерал-фільдмаршала Кейтеля про посилення боротьби з повстанським рухом на окупованих територіях, який було видано 16 вересня 1941 року, то вчитаємося в ці, будь ласка, рядки. Застосовувані до цього часу засоби для придушення комуністичного повстанського руху виявилися недостатніми. Щоб бокорені придушити незадоволення? Необхідно з першого ж приводу негайно вживати найжорстокіших заходів. При цьому слід мати на увазі, що життя людей в країнах, яких це стосується, абсолютно нічого не варте. І що залякуючий вплив можливий лише шляхом застосування надзвичайної жорстокості. Спокутою за життя німецького солдата в цих випадках, як правило, повинно служити покарання смертю за одного німецького солдата 50 50-100 комуністів. Спосіб страти повинен посилювати ступінь залякуючого впливу. Одночасно відбувався Голокост. Голокост це масове винищення євреїв. Расова політика нацистів, знищення євреїв, ромів, циган, слов'янських народів. Вона втілювалася у повсякденне життя. Починаючи від 29 30 вересня 1941 року розпочалися розстріли у Бабиному Яру в Київ. Перших було розстріляно 37 тисяч осіб. З відомою педантичністю розстріли відбувалися – Кожного вівторка і кожної п'ятниці. Усього, усього за роки війни нацисти знищили 6 мільйонів євреїв, з них в Україні 1 мільйон 600 тисяч. Перед собою ви бачите мінору, знак Корботи у Бабиному Яру. Пам'ятник. Постарбайтери. У Німеччині було створено міністерство, яке керувало вивозом продовольства, цінностей та робочої сили з окупованих територій. У 1942 році в Україні розпочалася агітація серед місцевого населення про виїзд на роботу до Німеччини. Обіцяли хорошу зарплату, добрі умови праці і так далі. Бажаючих було мало. І тоді прийшла рознарядка на вивезення понад одного мільйона українок віком від 15 до 35 років. За роки окупації з України було вивезено 3 мільйона 400 тисяч осіб, що становило. 48% від усіх примусово вивезених з Радянського Союзу на Захід. Особливо жахливим було життя українців, які працювали на німецьких підприємствах саме у містах. Перед вами фотографії вивіз жінок до Німеччини на примусову працю. Чекають. Щоб погрузитися на товарні вагони і поїхати на захід. Мешканка Києва Кривич, яку у такий спосіб було вивезено до Німеччини, розповідала, етапом гнали на вокзал, там на нас чекали товарні вагони, завантажували так, що сісти не було як. Нас не годували, завезли на патронно порохову фабрику Шенебеку, там були готові бараки для нас. Видали нам дерев'яні туфлі, працювали сутками. Ми працювали в рукавичках, які були настільки просякнуті порохом, що від іскри моментально спалахували і вибухали, зняти їх швидко було неможливо. Темп роботи вимагали великий, годували нас жахливо, тільки відварна бруква і шпинат. Якось ми зробили забастовку і перекинули миски. Ми залишилися голодними. А все те, що ми переви... викинули, все це зібрали, поклали у каструлю, перекип'ятили і далі нам дали нам наступного дня. До іноземців ставилися геть по-іншому. Пограбування України. Основне завдання окупаційної влади, ми вже це знаємо, вилучення продуктів харчування. За роки окупації було вивезено 25 мільйонів тонн зернових і борошна, 155 тисяч цукру, 600 тисяч тонн соняшнікого насіння, 7 мільйонів 600 тисяч голів великої рогатої худоби тощо. До Німеччини відправляли сільськогосподарську продукцію, машини, коштовності, твори мистецтва, елітну деревину і навіть чорнозем. Восени 41-го року німці запровадили продовольчі картки на окупованих територіях. На людину в місяць припадало 2-3 в місяць 2-3 кілограми борошна та 2-3 кілограми овочів. Рух опору. Рух опору складався з трьох частин: це радянські партизани, радянські підпільники і національно-визвольний рух. У 1942 році було створено український штаб партизанського руху, який очолив Строкач. Перед вами на фотографіях Федір Артемович Ковпак. Федоров – Це учасники, які вели боротьбу разом з Ковпаком. Ну, і ви бачите один з епізодів операції Партизанів. Національний рух опору це Організація українських націоналістів і Українська повстанська армія. 30 червня 1941 року, як тільки німці увійшли до Львова, члени центрального проводу значить, проголосили акт відновлення Української держави, що буде Українська незалежна держава. Як ставилися до цього німці, ми чули трошечки раніше. З Берліна прийшла вказівка відкликати акт на або буде ув'язнення у концтаборі, і Бандера, і Ярослав Стецько, і Анатолій Мельник відмовилися це зробити і були ув'язнені. В кінці 1942 року були створені національні збройні сили організації українських націоналістів Українська повстанська армія на чолі з Романом Шухевичем. Основні сили, які складала УПА, значить, були взяті із Поліської Січі, яку в серпні 41-го року створив Бульба Боровець. Якщо подивитися на рух опору в Україні, то практично ми можемо сказати що значна його частина перебувала от від Путивля до Карпат такий рейд Ковпак своїм з'єднанням зробив. Дуже серйозна була сітка руху опору на території Західної України. І якщо підвести підсумки цього етапу, Війни, то ми можемо сказати наступне: план ОСТ, онімечування окупованих територій. Нацисти здійснювали з надзвичайною жорстокістю. Терором, голодом, приниженням та фізичним знищенням окупанти прагнули підірвати моральні фізичні сили українського народу. Учасники руху опору, що розгорнувся на всій території України, вели активні дії по знищенню ворога. Окупаційна адміністрація називала цю боротьбу регулярним другим фронтом. Дякую за увагу. До зустрічі!